Слава Ісусу Христу! Переживаємо 19-й звичайний тиждень, четвер. Послухаємо, будь ласка, читання. Читання з книги Ісуса Навина. Господь сказав Ісусові: «Сьогодні почну звеличувати тебе в очах всього Ізраїля, щоб вони зрозуміли, що як я був з Мойсеєм, так буду і з тобою. Ти ж повелиш так священикам, що несуть ковчег завіту: як йдете до Йордану, станьте на краю берега». І промовив Ісус до синів Ізраїля: «Підійдіть ближче та послухайте слів Господа Бога вашого. Ось по чому взнаєте, що посеред вас є Бог живий, і що Він прожене геть посеред вас хананян. Оце кивот завіту Господа всієї землі пройде перед вами через Йордан. І коли ноги священиків, що несуть кивот заповіту Господа всієї землі, стануть у воді Йорданській, води Йорданські розділяться. Ті, що надпливають згори, стануть валом. Як же народ рушив зо своїх наметів, щоб переправитись через Йордан, священики, що несли ковчег завіту, були перед народом. І як тільки ті, що несли кивот, прийшли до Йордану, і ноги священиків, що несли кивот, змочилися край води, Йордан же виступає всюди з берегів під увесь час жнив. Вода зупинилася, та, що текла згори, стала валом вельми далеко, коло міста Адам, що біля Цартану, а та, що текла внизу, Арава море, море Солоне, цілком відплила, і народ перейшов Йордан навпроти Єрихону. Священики, що несли ковчег завіту, стояли на суші посеред Йордану непорушно, тим часом, як увесь Ізраїль переходив по сухому, аж поки увесь народ не перейшов через Йордан. Слово Боже, Богу подяка. Починаємо подорож книгою Ісуса Навина. І Бог постійно дбає про свій народ, залишає проводарів. Ті, котрі в ім'я Боже будуть вести народ. Велич цих людей, цих постатей не в тому, що вони були сильними, не в тому, що вони були мужніми, але в тому, що їх вибирає Господь, а вони могли відповісти. Велич їх в співпраці, в слуханні Бога, в тому, що вони навчилися виконувати волю Божу в своєму житті, навчилися втілювати волю Божу в своєму житті. І сьогодні чуємо такі слова: «Сьогодні почну звеличувати тебе в очах всього Ізраїля». Тобто Ісус Навин не шукав своєї слави, а сам Господь звеличує його, тому що Ісус Навин залишається вірним. Ісус Навин є тим, хто спішить виконати волю Божу. Все те, що обіцяв Бог для Ісуса Навина, воно починає виконуватися. Але головне – навчитися слухати і чекати. Часом чекання є великим випробуванням, тому що ми є досить часто нетерплячими. Ми прагнемо зараз, тут, сьогодні. Натомість в духовному житті, також і в щоденному житті, потрібно навчитися чекати, чекати на цей плід. Ми прагнемо посадити відразу, щоб це виросло, але воно росте досить поволі. Якщо ми уважно слухали текст на сьогодні, то перехід – це як літургія, це щось, що відбувається урочисто, це щось, що відбувається, де Господь є присутній. Священики, котрі несуть ковчег завіту, тобто показує, що Бог є посеред них. Вміти бачити Бога. Кожен з нас має своє покликання. І так важливо навчитись жити своїм покликанням тут і зараз, щоб своїм життям освячувати Бога, тобто своїм життям показувати святість Бога. І перед цим був наказ не наближатися до арки ближче, ніж на 200 тисяч ліктів. Тобто пам'ятати, що арка, ковчег завіту – це щось святе. В теперішньому світі, на превеликий жаль, ми втрачаємо це відчуття святості. Потрібно вміти віддати пошану місцю святому, речам святим. Це, що призначене на служіння Богові, воно має бути на служіння Богові. Як я заховуюсь в храмі? Чи я заховую тиші? Як я заховуюся зі святими речами? Чи я вмію поцілувати Біблію? Чи я вмію перехреститися, коли переходжу поруч біля храму? Віддати пошану святому. Ісус Навин є продовженням місії Мойсея. Не є Мойсеєм, а продовженням. Є іншим, тому що він має інше покликання. І подібно як Мойсей, він простяг палицю. Мойсей простяг палицю, і море розійшлось, і щось подібне відбувається тут, зараз. І, можливо, в моєму духовному житті я стою
на такому місці, що здається, що я далі не маю, не можу йти, що води якогось страху, переживання, невпевненості прагнуть пожерти мене. Спереду воду, води, ззаді є якесь вороже військо. І все, здається, ситуація безвихідна. І також сьогоднішнє читання ніколи в моєму житті, якщо я вірю, якщо я довіряю Богу, ніколи немає безвихідної ситуації. Перехід завжди коштує, щось потрібно залишити. І Бог Ісусу Навину дає також цю міць, щоб народ повірив, що з ним є Бог. Також я в моєму щоденному житті маю повірити, маю досвідчити, що Господь є зі мною. В оригіналі читаємо, що священики з ковчегом мають дійти до краю річки. Тобто тут Йордан був матеріальним якби світом. І те, що несуть священики, є чимось святим. І тут зустрічається матеріальне і святе. Зустрічаються два світи. І священики стають в воді і мають стояти. Тобто це величність, показана величність духа над матерією. Так, дай Бог, що в моєму житті, щоб я вмів опановувати над матерією. Лише тоді я буду духовною людиною, коли навчуся панувати над своїм тілом, над своїми емоціями, над своїми почуттями. Тому що це все є важливе. Але я буду лише тоді духовною людиною, коли я навчуся панувати. Це не приходить відразу. Маю вчитися, будуть падіння, будуть також хвилини радості, але я постійно маю вставати і боротися, маю вчитися. І Ісус Навин називає Бога Богом живим. Чи в моєму житті Бог є живий? Чи насправді в моєму житті Бог десь є закритий в гробі далеко? Чи я досвідчив сили воскресіння? Маю дати простір Богу в серці, що Він насправді жив? Чи можливо в моєму житті Бог є далеко десь, лише урочистості, свята, неділі? Бог прагне жити постійно в моєму житті. Господь всієї землі. Часто читаємо такий вислів в книгах Старого Заповіту. Господь прагне освятити ціле моє життя, ціле моє єство. Не сам ковчег, а Бог буде йти впереді свого народу. Бог, котрий йде спочатку, Бог, котрий проводить свій народ. Вираз серед нас, бекербехем. Тобто Господь, котрий є постійно посеред свого народу. Можна зрозуміти всередині нас, коли Бог з нами, хто проти нас, каже святий апостол Павло. Коли священики стали в воді, тут вжите слово відріжуться. Тобто, якби священики відрізають остро, це матеріальне від духовного. Щоб перейти в духовному житті, потрібно щось відрізати, потрібно щось відкинути, потрібно часто відректися від чогось старого. І вода якби тут згусла, і, тобто пропускає народ. І народ рушив, ми чули, зі своїх наметів. Те, що маємо зараз, наприклад, переживання COVID-19, прагне нас закрити в наших наметах, закрити в наших помешканнях, закрити в нашому світі. Намет без Бога є символом замкненості, бути наодинці. А Господь говорить, ти не є в стані. Ми є в церкві покликані до спасіння. Лише з церквою ми можемо перейти до чогось нового. І перший духовний крок чинить людина, коли покидає свій намет, коли покидає свій гріх, коли покидає свої прив'язаності, щоб перейти Йордан. Це, що відбувається при переході, можливо, також багато хто пробує об'яснити кліматичними виясненнями, але головне повірити, що Господь веде свій народ. Йордан виступає всюди. Тобто, коли ми починаємо боротися, нам здається, що ми програємо, що матеріальне нас подавить. Скільки таких ситуацій є в нашому житті, що здається все. Але маємо, так як вибраний народ, навчитися довіряти Богові. Образ переходу, який чинить зараз Ізраїль, є подібний до переходу через Червоне море. І кожен в своєму житті має багато таких переходів. Ми маємо навчитися переходити. Так само переходив Єлисей, коли повертався від того, як був забраний Ілля. І цей текст показує нам, що боротьба між матеріальним і духовним буде тривати. Але ми вже є переможці, тому що кожен з нас бере участь в перемозі Ісуса Христа. Ми можемо стояти твердою ногою лише тоді, коли будемо пам'ятати, що Бог є за нас, що Бог є попереду нас і з нами.